Вітаю вас! В ефірі телеканалу НТБ програма «В кадрі». І сьогодні ми знову спілкуємось із Олегом Мосійчуком. Пам'ятаєте, в одній із попередніх програм він сказав, що про українське кіно можна говорити багато, адже там як досягнень, так і проблем не бракує. Тож у сьогоднішньому випуску продовжуємо бесіду із Олегом Петровичем. «Чорний ворон», «Брати», «Остання сповідь», «Стрімголов», «Домовина», «Доктор Штерн», «Довбуш». Це ті стрічки, про які йтиметься у сьогоднішньому випуску. Про особливості зйомок та інші не менш цікаві нюанси розкаже сам Олег Петрович. Держкіно фінансує зараз досить багато проєктів. Якщо зважати на те, що в Україні дуже довго галузь кіно не розвивалася, то як її оцінити зараз і на що би ви хотіли звернути увагу? От вас вже і за останніх кілька років, і в фільмі «Брати», і в «Чорний ворон», і зараз «Слов'яни» знімаються. Як можете оцінити? Не завжди це виключно українське кіно, так як в випадку «Слов'яни», так? Як знаходити спільну мову на майданчиках з людьми, з якими абсолютно незнайомі в деяких випадках? Адже це не так, як в театрі, так? Де вже всі свої і якось вже знайшли контакт. Ні, бачите, дуже, не знаю, принаймні в тих проєктах, в яких от я був зайнятий, в яких зараз працюю, не було розчарування в жодному в справі об'єднання групи, да, чи, скажімо, тих людей, які беруться і роблять оце кіно. Да, чи, можливо, тому що це набирається команда, і є відповідальність повна того, хто набирає, і тих, хто працює. Ось, так, от те, про що ви сказали, так, в мене от зараз дуже, дуже цікава така ситуація, бо, в принципі, «Слов'яни» — це серіал, який знімає Словаччина і Україна, і там відсотків на 70, на 60 — це їхні актори, і діалоги пишуться різними мовами. Різними так, мовами. Тобто, ну, там буде, коли буде він демонструватися у них, звісно, що буде переозвучка, у нас, само собою. Але в чому є якийсь момент того, що мова схожа, да, коли ми там десь трішки поспілкуємось, але ну, це такі, знаєте, одразу було ну, непросто, скажімо так, навіть завчити ту репліку, яку тобі дають. Тому що я не кажу, що імпровізація така повна, і ті своїми словами, там же теж ну, є сценарій, є ті тексти, є якісь певний задум режисера однозначно. Ти бачиш, що тішить мене те, що робиться серіал. Дуже серйозно, це щось таке. Не знаю результат, я не можу казати, що буде, да, але принаймні не так, як мені там, мій давній друг Анатолій Крим, драматург, розповідав. Каже, я напишу сценарій, і тут вони зібралися і за день зняли серію. Да, своїми словами, текстами. Я одразу бунтував. Я потім вони кажуть, що ви хочете? Ми вам заплатили гроші за сценарій? Заплатили. Я зрозумів, що тут нічого не. То тут ні, тут все-таки передує якась така дуже серйозна підготовка і дуже, ну, скажімо, таке от домінує професійне бачення і підходи до того, що робиться. Але складність була. Це вже зараз, коли ти їдеш уже там, не знаю, там 8-9 раз, ти вже усвідомлюєш, що як це буде, ти вже перекинув. Вони молодці, скидають двома мовами сценарій, да, і ти вже якось перед тим знайомишся з тими, значить, сценами, в яких ти задіяний. Тобто, але це цікаво. От я. Яка у вас там роль? І як погодилися? Чи був кастинг, чи вас запросили без будь-якого відбору? На «Слов'яни» мене запросили вже без відбору. Справа в тому, що я вам скажу відверто, я зараз так, я маю дуже багато пропозицій. Ось нещодавно, буквально от зараз, в останніх там 4 місяці, 4 до відпустки, десь місяць був. Я від 3 проєктів відмовився, бо я розумію, що або ти робиш щось одне серйозне, або ну, не розсіюватися. Да, і відмовився. Один з них був сценарій дуже цікавий. Я одразу прошу прислати мені той матеріал, в якому я буду зніматися. Я читаю і ну так як за якими критеріями оцінюєте? На що звертаєте увагу? Ну, по-перше, якщо це мене не хвилює, це однозначно, що я зніматися не буду. По-друге, якщо я беру і читаю, там, скажімо, в більшій мірі це серіали, до речі. Я так беру, достатньо прочитати пів серії, і я розумію, що це. Ну, напевно, є якийсь досвід певний, да, так як
Я ж кожен день практично п'єси драматургів перечитую тут в театрі. Їх так багато. Їх так багато. Вам ви навіть не усвідомлюєте, скільки в нас драматургів. Тут я, звісно, що я прошу сценарій, я читаю, я дивлюся, да, і тоді роблю для себе вибір, так чи ні. Тому, напевно, в мене такі, от я кажу, ці останні навіть проекти, це Довбуш, це Чорний Ворон, це Слов'яни. Спочатку зупинимося на Слов'янах. Більш детальніше про процес зйомок, скільки людей задіяні, яка ваша роль, на коли плануються вже прем'єри? Власне, період зйомок буде включно до листопада місяця. Знімати почали в травні. Тобто це так практично безперервно. Там, якщо є вихідний, то один-два там. Це про який історичний період йдеться? Це 6 століття. Це два поселення, це там сюжет розповідати це дуже довго, да? Але я думаю, що я не знаю, я перебираю так, ну коли прочитав, я так, знаєте, воно мені щось нагадало одразу такі Ігри престолів, таке щось буде. Да? От, але це наша земля, наша територія, да? Тут сценарій, попри всі якісь такі фантазійні речі, да? Сценарій дуже серйозний, з дуже класно виписаними персонажами, такими, знаєте, колоритними, да. І звісно, що коли я вже приїхав вперше туди на знімальний майданчик, бо знімають тут і в Празі, ну, в Чехії, я побачив цих два міста збудованих середньовічних, ну, навіть не середньовічних, а, ну, це фантастично. Це, знаєте, коли закінчується там твій знімальний день, тут тебе розгримовують, і ти готуєшся там вже до готелю там їхати. Не хочеться залишати тих місць. Це якраз це Житомирська область, таке село Дениші, є там, де наші скалолази проводять змагання, там тренуються. Да? Це ці урвища, де добували, напевно, цей кремінь. Це ці озера. Таке враження, що ти потрапляєш в те 5-6 століття, да, така нечіпнута природа, це все, да. Ось, надзвичайно цікаво. І звісно, що дуже складно було технічно звести все, бо, по-перше, дві країни, так, по-друге, спланувати період зйомок, щоб це був безперервний процес, да? Бо актори звідти, там прилітають, з Праги прилітає до Києва, відзнявся день, на Київ відвезли, полетів в Прагу, через півтори дні він знову прилітає. Да? Тобто, бо звести дуже, дуже масовий фільм такий. Да? І він буде, у нас вже там підписана угода з каналом 1+1, фільм вийде в наступному році. Ось, в жовтні місяці я лечу до Праги на зйомки, бо буде і там період. Це такий персонаж, такий жрець, сокіл, який, власне, рятує ситуацію завжди, такий, знаєте, такий праведний чоловік. Такий. Мені, в принципі, там, ну, скажімо, таких там складних там зовнішніх спецефектів по моїй роботі там немає, оскільки там якась акумульована вся штука тієї енергії, того добра, тієї вивищеної форми в ньому самому. Цікаво, а чи помічали різницю в роботі знімальних груп українських і словаччих? Тут над фільмом працює три режисери, два зі Словакії. Петр Бебяк, дуже відомий режисер, який зняв фільм «Межа», угу. Теж україно-словацький, да, який там на міжнародних фестивалях там здобував нагороди, він. Далі Сергій Санін, да? Третій режисер, теж звідтіля Словаччини. Як працюють? Я вам скажу, що в принципі тут в фільмі це вперше, що технічні служби всі поділені навпіл. Тобто є наші і є їхні. Бо, скажімо, якщо там «Доктор Штерн», цей фільм, да? Знімали американці, так, і, в принципі, вся технічна група була наша. Вся. Щоправда, я теж був, так, знаєте, подивований, якесь задоволення отримав, коли раптом всі спілкуються англійською мовою. Молоді, тобто всі від
звукорежисера до не знаю, до служби, яка світло ставить. Ну, все, всі англійською мовою. А він молодець, він так, ну, він українською він не міг розмовляти, але так, такою ламаною російською дуже спокійно. Да? І він, оце було так дивно. Але, знаєте, я не бачу такої різниці в плані тому, що інша штука, що наша розмова дуже відверта. Інша річ, що те, що ми говоримо, що такий, знаєте, поступ є там, то все рівно ми так ще, знаєте, про якісь фінансові там речі говорити нам ще дуже рано порівняно з тим, що, там, бо в принципі фінансується однією стороною, да, а Україна забезпечує вже тих, хто їхні рідні, да, дорогі. От, тобто, але те, що у нас це кодується, і бачите, я не знаю, я не те, що прогнозував, я пам'ятаю після фільму «Брати», ще до цієї дурної, страшної війни, да, я казав про те, що я вірив в те, що українське кіно почне так, знаєте, як, ну, таке збите слово, да, відроджуватись, але це буде. Тому що перекрилися ці шлюзи, коли на наших хлопцях, які надзвичайно розумні, талановиті, да, у всьому, вони приїздили, тут це все технічне забезпечення дешеве, наші актори ніхто, да, там завжди була руська зірка, да, яка там, ну, на що далеко ходить, якщо Сергій Гармаш, да, це який, років 12 тому, у нього зйомочний день був $7,000 тоді. А наші там за копійки бігали, щось були, знаєте, ми, чому ж ми такі, давайте будемо якось... Справа, я навіть не про гроші, я про якусь таку, знаєте, самосвідомість, самоповагу, да? От. Тоді і нас будуть цінувати, якщо ми так, знаєте, будемо так бути. Повірте, що якщо достойно зроблена робота, то її світ визнає. Поки ми самі себе не оцінимо, не цінуватиме і хтось інший. Я був перебуваючи якось в Києві, зайшов до Володимира Талашка, відомий. Актор, викладач сьогодні, він там на кінофакультеті працював в той час. І він показав мені ті умови, в яких навчаються наші діти, да, на кінофаку. Там розбите, це таке враження, що це Донецький аеропорт цей розбитий, розумієте? І ці діти над своїми камерами, за свої гроші купленими, да, вони роблять таке кіно, що їдуть на фестивалі класу А і везуть звідти золоті пальми, пальмові гілки, розумієте? Тобто ми талановиті, ми просто це треба підтримати, а не так, це ми скоротимо, комітети заберемо на сьогодні, там ще щось виріжемо. Там. От, це проблема. І проблема буде доти, доки до влади не прийдуть люди, які усвідомлюють, що без культури, без духовності не буде держави, не буде нації, не буде нічого. Домовина. Яка робота, яке кіно? Ну, це якраз про духовність таку, знаєте. Сюжет дуже простий. Знаєте, коли людина втрачає таке найсвятіше те, до чого вона звикла, такого сільського чоловіка Івана помирає дружина. І він розуміє, що, ну, цей світ для нього більше от ніщо, да? І фільм починається з того, що в домовині пробуджується чоловік з сигаркою в зубах, стирає це все, він робить собі труну, він розуміє, що все життя скінчилось. Щось малює собі на обличчі, якусь, надягає якусь дурну маску, таку, знаєте, як дзідзьо носить нас, наспіва. І так ходить селом, він нікого не чує, не бачить, він просто ходить селом з тим велосипедом. Він ходить, йому щось вижається, люди з ним вітаються, люди говорять про те, ну, там, кажуть, Боже, який був цей дядько Іван. Дивіться, не стало дружини і не стало його як особистості. Да? Він зайшов до там, якийсь продмах, там, взяв шматок хліба собі, там, і по цих снігах, по Карпатах блудить з цим велосипедом, їде додому. І бачить, що за ним прибився собачка. Такий бездомний песик, який біжить за ним, за тим хлібом, напевно. І потім по сюжету там приходить у сні до нього покійна дружина. Ну, звісно, що це останні його дні. Да. І раптом він прокидається з того страшного, жахливого сну, який йому приснився. Серце не... Він дивиться, що
тій труні лежить ця собачатка, бо там ж він намостив, бо там тепленько. Де він заводить бензопилу, по хаті летить, значить, там все розлітається, він ікони повертає на місце, які він зняв. Бо в тому, там в кожному, в кожній секунді якась є така узагальнена штука, образу такого, знаєте. Наскільки важко? І, да, і раптом ми бачимо там за вікном, він зробив для собачки будку. І посміхаючись, да, він зрозумів, що життя це дуже цінно, це дуже, да. І спокійно, красиво посміхаючись, помер на шипці, так дивлячись на це собачок. Отакий, така маленька замальовка, така, знаєте. От. Але я коли прочитав, це ціла історія, і історія, яка, ну, скажімо, в якій є така глибока філософія. Да? Хто ми, що ми, чому ми. Ми ж часто задумуємося. Да? У мене навіть нещодавно були такі якісь бесіди, які, ну, от заради чого, от що, от ми народилися, да? Для чого. Да? От час минає, особливо в зрілому віці такому, коли... Сідачка, я розчарувався вже в житті, все, да? Ось, то тут є таке, знаєте, коли ти подивишся тих кілька хвилин, і ти розумієш, що життя ж це прекрасне, да? Тільки треба самому ставати красивішим, да? І тоді, власне, і навколо тебе все це буде гармонійно. Ще одна робота ваша «Стрімголов». Частково тема АТО там і зачіпляється. От як наважилися на таку роль? Чи вдалося все? Я думаю, наші глядачі вже бачили, знають, про що йдеться. Ну, так, і можемо розповідати більше про нього. І про сценарій, думаю, не варто, але насправді от період зйомок, наскільки це було важко, легко. І той рік такий активніші і бойові дії були. Так, це якраз... Це, да, в 16-му році це знімали, це так якраз там на фронті були такі. Ну, от це те, про що я кажу, що не завжди, значить, наше кіно, про яке там ми кажемо, да, національне кіно, не завжди має бути там двома кольорами помальовано. І, там, з якимсь певним значком. Це достойне національне кіно, це глибоке кіно, це кіно не... В тому і є, напевно, ситуація, що от на сьогодні, якщо так, скажімо, я не знаю, там подано там 250 робіт на цей пітчинг, да, на відбір. Я не знаю, скільки там відберуть і скільки профінансують, але добре, якщо за стилістикою, да, за жанром ці фільми будуть різні. І тому це в більшій мірі це авторське кіно, да, це Марина Степанська, режисер і, в принципі, автор сценарію. Ось вона почула от ту ситуацію, знаєте, якраз ситуацію того часу, в якій знімали. Там ми ж не знімали про післязавтра, да, чи постфактум. Да, воно таке. Ось там, да, там такі вкраплення, вгадування якісь певні є про те, настрої, оті всі, да, і такі настрої були присутні. В багатьох моментах ми живемо тут. Я пам'ятаю цей час, коли тут, да, автобуси не встигали підходити, і хлопці їхали, і хлопці, і мами плакали, і проводили. І ми тут, не знаю, це було такі, знаєте, ось, а потім раптом все змінилося. Тобто оці всі штуки, вони там прочитуються за... Це, до речі, складніше ставити, ніж якісь такі постановчі речі, да, там де за тобою, коли є просто три персонажі практично в фільмі, і витворити ту атмосферу, да, поза ними. Те, що не є в текстах. Тобто текст – це результат, а між рядками. Да, і там, ну, це була така добра школа, як на мене, для молодих наших акторів, і для мене однозначно, бо як? Ми виховані трішки на якихось інших фільмах, якщо говорити про кіно, да? Де все-таки зовнішня форма домінувала. А тут поза кіно є ще от тих півтори години такого, от того світу справжнього, і персонажів, от, і того соціуму, який поза ними. Да?
От, і відтак їхніх вчинків, напевно, і відтак муки їхніх душ, от, таких розтерзаних часом. І, ось, і принаймні я, ну, знаючи про те, де цей фільм був показаний, да, де, на яких фестивалях, там, все, я маю втіху, що, що його, його просто прийняли фахівці кіно дуже, дуже достойно. Щодо вашої першої роботи кіно режисерської «Один у полі воїн». Перша режисерська в кіно, чи, ну, я помиляюсь? Так, так. Ну, в принципі, так. Це була така, знаєте, як це. Тоді, в принципі, українське кіно як от, такого власне, вже хочу, не було. Аби ви порівняли і подивилися, наскільки зараз набагато більше було б можливостей відзняти краще. Чи ви задумувалися за режисерські роботи в кіно зараз? І якщо так, то що це було б? Я одразу кажу, я тоді казав, власне, бо це не я був ініціатором, це прийшли до мене, щоб, власне, значить, якимось чином зробити такий проєкт. Знайшлися люди, які профінансували його, бо це було дуже, ну, це складно було, в принципі. Да. Прочитавши сценарій, я усвідомлював, що можна щось зробити краще. Тобто в самому, в самій ситуації тої першої основи, яку ми будемо знімати. Але оскільки склалося таким чином, що це не був такий проєкт, знаєте, там, скажімо, ви робите це, ви, а збиралася команда з нічого. Ось, і таким чином, от, період був дуже цікавий, бо це, знаєте, це порівнювати з тим, що коли знімала студія Довженка, там мені довелося ще там в своїх 20 років їздити там туди. І там я, власне, і познайомився із Тригуном, із Ступкою, Богданом, із Банюком. І раптом такий провалля в кіно, і от така надія на те, що щось можна зробити. От, період був цікавий роботи, да? Ось, але звісно, що, ну, Геннадій Вірста тоді привіз цю камеру, якої, можливо, ще там їх не було так в Україні, яка там, знаєте, десь він в Франції тоді жив і працював там. Да. Ось. Але це все самі, ну, піротехніки були зі студії Довженка, да. Але самі робили крани, якісь ми тоді, значить, ну, не ми, а замовляли там, щоб. То на сьогодні ну, матеріально-технічна база. Звісно, що це абсолютно на, не на 7 голів. Да, ну, що, але я знаю. От на що ми були тоді спроможні, розумієте? Тобто, ну, і тому якась робиться така ситуація того, що я, звісно, що якби зараз це було, ось це можна було б зробити. Якби зараз була можливість знімати кіно. Зараз я б знімав би щось інше. Що? Я вже казав, я мав мрію таку. Я правда, я ніколи ні до кого не ходив. У нас ось є Тернопільська кінокомісія, але зараз вони також подали там роботу. На, як на мене, цікавий матеріал. Я не знаю, я сценарій не читав, але першу основу я Тигролови, це дуже достойна річ. Да? Ось, дай Боже, щоб це відбулося і виграли. Але знаєте, є такі речі, які дійсно вічні, є такі, які дуже. В мене була мрія зняти Євангеліє від Іоанна. Це тема сьогодні, і не тільки сьогодні. Коли в мене з'явилася п'єса тоді Анатолія Крима. Мені сказали, ну це так, ну це ж, ну це на день. Да. Потім я мене просили, я вже її робив в Луганську тоді ще, да, в Тернополі. Я вже не пам'ятаю, десь я відмовився. Я сказав, я більше не можу, бо щоб як би ти не робив, не придумував, ну так, да, актори інші. Але все рівно за тобою вже тяжіє та штука, яку ти пройшов. Да? Ось. І там вона була написана, сама п'єса тоді, як кіносценарій. Зараз зробили кіносценарій, ну просто класний, просто настільки. Це проблема отієї землі, по якій ми ходимо. І цю землю, яку сьогодні будуть продавати. І того господаря на цій землі, от того, який не знаю, ну не знаю, який своїми слізьми її зрошує, да? І написана в жанрі, в ключі такому, такої класної іронічної комедії. Як оце б я зняв. Це так, глядач сів би, тут сміявся, а тут би плакав. Бо це теж, ну як це функція туди, чи покликання одне – хвилювати. Да. Не хвилює театр, не хвилює кіно, воно нікому не потрібно. Ось. І там була б золота середина, не тому, щоб, знаєте, якісь там амбіції тих заспокоїти, хто приходить на комедію якусь певну. Ми ж бачимо, да, що
як приз глядацьких симпатій, Дзідзьо контрабас. В цьому нічого страшного нема. Добре, що така штука є. Але він молодець, він за свої кошти це зняв. Він знайшов людей, да, які ми допомогли. Да. Його потім профінансували в другому фільмі. Ось, а тут є да, як це, інституції державні, які за цим стоять. Да. То тут така річ. Але я б в минулому році, в травні, вже б запустив цю роботу. Там були вже домовленості чіткі якісь да, з тим, що. Ось, але ну, ясно ж, я розумію, що без. Тим паче актори такі захоплені були, бо як я перемовини я вже вів там, да, із оператором, який приїхав, Слава Пілунський, який знімав братів. Він сказав, я не зможу весь період, але я знайду час, я приїду, я там якийсь певний, якщо ти не розтягнеш там в часі це все, да, але, от, і якась команда, ну, це ж не знімає один оператор, там так. Є ціла група. Да. І це можна, але ходити просити в когось грошей, я не звик, я не можу, я не бути там перед кимось в якихось речах, да. Ось, є, і не тільки це, є багато гарних речей. Можливо, якби я був молодший, я б навіть подав би щось, якісь певні ситуації, якогось сценарію туди на ці конкурси. Просто, направду, якби, бо я ж усвідомлюю, що час летить так стрімко, що треба його так якось намагатися. Акумулюватися ну, принаймні, і встигати да, все, так? Принаймні так накульгуючи, але так бути. Ну. От, власне, з планів таке банальне зараз буде питання, що в планах найближчий час. На перспективу, якщо говорити про кіно, то яку роль хотіли би зіграти? Ну, можливо, є десь щось відкладене? Я ще на перспективу маю зараз 12-серійний фільм про Анатолію Дімарову. Дуже, дуже хороша, достойна штука така. Я думаю, що це може вийти дуже гарна робота. Це на прикладі окремих родин, там, сімей, да, така історія України. Ось. Потім, ну, буквально, я там два тижні тому отримав таку пропозицію, можливо, десь до кінця тижня доведеться наступного поїхати до Києва. Ахтем Сейхтелбаєв буде запускати роботу, цікаво називається «Україна квест». От така, такої ж, в жанрі такого іронічного детективу, але якраз так от на теренах України. Таке. Мені видається, що це має бути дуже цікаво. Ось це щодо таких найближчих речей. Як можете оцінити глядачів? Кіно. Глядачів кіно. І чого, можливо, їм побажати? Можливо, наші люди просто ще не навчилися обирати або сприймати по-іншому. Ну, напевно, це все-таки така штука, така вада від того часу, тієї прірви, яка була. Да? Бо я зараз дивлюся, коли по селах, знаєте, зараз є дуже така модна штука по цих ОТГ, які створені, да? Екрани, і люди прямо на вулицях дивляться, значить, те, що ми маємо, там якісь перші українські фільми, там так, слава Богу. Біда в тім, що, правда, порозвалювали ті будинки культури і те все, що було, де позакривалося, дошками позабивали, розграбували, вікна повиривали, все, тепер ми так сидимо. Це одне. А друге те, що от, якийсь да, певний час пройшов, і тут я би не різнив навіть від театру глядачів і кіно, бо вони схожі. Є все-таки той масовий глядач такий, да? От, і ви дуже, пані Наталя, гарно сказали, і обмаль тих людей, які здатні все-таки обирати якісь речі для себе. Да? Попит породжує пропозицію. Погоджуєтеся з да, цим? Да, однозначно. Як виховувати людей так, аби вони цінували якість? Сьогодні це є. Я кажу, тут така штука, я завжди кажу, ні театр, ні кіно, я кажу про державницьку таку політику, да? Це не йдеться про те, що так нав'язувати і казати отак, ніхто цього не сприйме, це буде супротив одразу. А якщо це буде, а вона, ця політика мусить бути мудрою, да? А щоб вона була мудрою, треба брати дуже достойні речі в роботу. Я вам дякую, Олеже Петровичу, за розмову, цікаву, щиру. Вам бажаю успіху, натхнення.
щоб всі ваші задуми, плани вдавалися обов'язково, і вдячних глядачів, як в кіно, так і в театрі. Нашим глядачам, дякую, нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Олегом Петровичем Мосійчуком, актором та режисером театру та кіно. До зустрічі на телеканалі НТБ.